Розмову про ситуацію на фронті ми продовжимо. Євгеній Єрін з нами на прямому зв'язку. Це полковник, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Наші вітання вам, пане Євгенію. Слава Україні! Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж. З Запоріжжя, з вашого дозволу, Запорізького напрямку, давайте почнемо. То яка там ситуація? Бо ті повідомлення, які ми сьогодні вже обговорювали, про те, що ворог місцями намагається здійснювати наступальні, так, проводити якісь наступальні операції. Хочеться деталізації від вас. Що намагається ворог? Це розвідка боєм, чи це реальна спроба наступати? Ну, в першу чергу, сказати, що це якийсь там великий наступ, ну, неможливо. Це маленькі групи, десь плюс-мінус до 10 людей, от, якими ворог намагається, по-перше, перевірити на місцевість нашу оборону. І в разі, якщо йому це вдалося, можливо, на окремих ділянках він покращив би своє, наприклад, тактичне положення. От. Таким чином ворог просто намагається поки що на даному етапі покращити тактичне положення і зайняти більш вигідні позиції для здійснення оборони. Разом з тим виключати якихось більш активних дій на Запорізькому напрямку не можна, тому що ворог зібрав, в принципі, певні сили. Сказати, що це повноцінне ударне угруповання, ми не кажемо про це. Але разом з тим, на певних ділянках, на певних напрямках ворог може здійснювати якісь більш активні дії. Як це виглядає насправді? Якщо ми бачимо, що на Донеччині переважно це є закидання м'ясними хвилями, по трупах йдуть, наносять, ну, скажімо так, працюють маленькими групами, не прориваються великими. Як це виглядає на вашому фронті, на вашому напрямку? На нашому напрямку так, ворог теж намагається здійснювати вогневий вплив, в першу чергу, по всій лінії зіткнення. І на окремих ділянках фронту невеликі групи намагаються здійснювати якісь ударно-штурмові дії. Навіть це вже не просто якісь розвідгрупи, які маленькі, а трошки більш такі, іменно перевірка на міцність, як то кажуть. Але поки що, за наявною інформацією, всі спроби окупантів здійснити такі наступальні дії завершились тим, що вони були виявлені, частково знешкоджені і змушені до відступу. Пане Євгенію, скажіть, а та динаміка знищення ворожих складів з боєприпасами, вона свідчить про те, що ворог таки на Таврійському напрямку всюди збільшив це логістичне плече до 90, до 100 кілометрів, щоб наші артилеристи не діставали? Ворог намагається в певному сенсі накопичувати дані боєприпаси. Але разом з тим, так, наші вогневі засоби уразили, за ту інформацію, яка є у мене, от, за останнім часом три склади боєприпасів на Таврійському напрямку. І таким чином це теж впливає, звичайно, і на їхню вогневу активність, вона зменшується до чергового підвозу і створення або нових якихось місць зберігання боєприпасів. Разом з тим ворог уникає створення якихось великих складів боєприпасів і намагається постійно рухатись, постійно маневрувати для того, щоб уникнути ураження наших вогневих засобів. Разом з тим наша розвідка працює, ми відстежуємо рух. І при найменшій можливості наносимо ураження противнику. Пане Євгенію, що відбувається на захоплених територіях? Наскільки сильним залишається спротив громадян України, які чекають повернення цих територій під контроль Києва? І, ну, власне, і хочеться, знаєте, оцього виміру настроїв, тому що розуміємо, що люди виснажуються, дехто зневірюється, дехто опускає руки. Що там відбувається? І яка ситуація в Енергодарі? Це теж вкрай важливо. Ситуація в Енергодарі, вона залишається стабільно складною. Ворог продовжує проводити свої певні дії, маніпуляції. І
як на великій політичній арені, так і на військовому театрі дій, прикриваючись даним об'єктом для нанесення своїх ударів. Що стосується в цілому і опору окупантам, я вам скажу так, що в принципі не прийняття правил гри окупанта – це вже є потужний опір, який наближає нашу перемогу. І чим більше людей не піддасться на провокації і не піде на співпрацю з ворогом, тим ворог буде чіткіше відчувати себе окупантом, який тут тимчасово і обов'язково покине цю землю або залишиться в ній назавжди. Скажіть, будь ласка, пане Євгенію, стосовно перекидання закупованого тимчасово Росією півострова техніки боєприпасів, а так само живої сили, тут динаміка яка зберігається сьогодні? Ну, на даний час динаміка, в принципі, вона одна. Є певні, не то щоб посилення поставок, вони йдуть постійно, але разом з тим вони йдуть як в сторону півострова, так і з півострова. Поки що так, на даний момент спостерігається певне нарощування угруповання окупантів на Запорізькому напрямку. От, йде не то, щоб нарощення, але певні ротації на Херсонському напрямку. І постійно здійснюється рух сил і засобів противника. Поки що така ситуація. Зрозуміло. Спасибі вам, пане Євгенію. Це був Євгеній Єрін, полковник, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму, був на прямому відеозв'язку. Ну і тут...